Якщо ви думаєте, що знаєте цю країну, то як щодо цього або ж оцього? Країна, що розмістилася в Альпах і зробила там найкращу інфраструктуру. Країна, де села виглядають мов намальовані, воду п'ють прямо з фонтанів, а корови живуть з найкращими фотошпалерами у світі. Це просто шок. Швейцарія. Така зелена, бірюзова, скеляста, водоспадиста і така багата. І цей список можна було продовжувати далі і далі. Але це Швейцарія, тут і так все зрозуміло, тому одразу до плану. Це наша друга подорож до цієї країни, і цього разу ми на авто. Тому ми побачимо всю Швейцарію, її найвіддаленіші села і озера. Побільше фільтрів, і виходить така от вода такого кольору. Пройдемося знаменитими маршрутами Гріндельвальда та Лаутербрунена. А почнемо ми, ви самі побачите. Давайте починати. Але перед цим пару слів про те, чому це не просто ще одна країна в Європі. Тут перше, що хочеться зробити, це зупинитись і просто вдихнути. Дати собі 10 секунд тиші, а потім починається. Потяги, що ходять по хвилинах, фонтани, з яких можна пити, шоколад, що коштує, як вечеря в Парижі. Ідеальні корови, ідеальні луки, ідеальні дороги. Але в якийсь момент ловиш себе на думці, а чи не занадто тут усе правильно? Це наче лабораторія, де тестують, як виглядало б життя, якби всі, абсолютно всі, діяли за правилами. І якщо чесно, це працює. Тут, немає офіційної столиці, тут 4 державні мови. Тут 26 кантонів і кожен з власними законами, податками, гімном і навіть графіком виносу сміття. І при цьому все це не валиться. Навпаки, все як швейцарський годинник. Тільки не у переносному сенсі, а буквально. Але чому ж так дорого? Тому що це Швейцарія. Тут усі хочуть жити красиво і, здається, їм це вдається. Високі зарплати, майже повна відсутність корупції, ідеальна інфраструктура, ретельно відремонтовані дороги навіть у гірських селах. І це все береться не з повітря. А зараз про моє улюблене. Цифри. Середня зарплата в Швейцарії приблизно 5-6 тисяч франків на місяць. Але все це залежить від професії. Наприклад, медсестра заробляє близько 5500 франків, учитель вже від 6 до 8, залежно від рівня школи. IT-спеціалісти легко доходять до 9 і вище, а офіціанти у районі 4000 з чайовими. Але не варто радіти зарано, бо половина цієї суми одразу на життя. Житло, страховка, податки і хліб за 5 франків. Ви думаєте дорого? Так. Але навіть після всіх витрат у кишені швейцарця зазвичай залишається більше, ніж у більшості європейців. Тут дорого, але й заробляють відповідно. І так як Швейцарія не входить до складу ЄС, то це також має, скажімо, певні переваги. Принаймні для Швейцарії. Європа, звісно, була б не проти такого учасника. Так, оскільки Швейцарія не член ЄС, то вона має власні правила гри. Вона не зобов'язана дотримуватись загальноєвропейських цінових політик чи ринкових регуляцій. Це дає більше свободи, але й означає, що все від праці до імпорту коштує дорожче. І ще одне. Швейцарці не женуться за масовістю. Тут усе зроблено якісно, на совість і з орієнтиром на власних мешканців, а не лише туристів. А якість, як ми знаємо, коштує. Та, перш ніж милуватися горами, треба виконати святе правило будь-якого водія в Швейцарії – купити віньєтку. Без неї на автобан не сунься, інакше штраф буде такий, що вже точно не буде чим милуватись. Купити її можна на будь-якій заправці одразу після перетину кордону. 40 франків і твоя машина офіційно стає частиною швейцарської системи. Віньєтка клеїться на лобове скло і все, ти легальний. Теоретично її можна купити і онлайн, але навіщо ускладнювати? Коротше, це не зовсім стандартна поїздка, тому що ми приїхали на своєму авто, а отже, треба платити за парковку. І в Швейцарії це можна зробити за допомогою автомата, але, звісно ж, у вас немає швейцарських
франків. І коли у вас їх немає, ви можете скористатися додатком Easy Park. Він взагалі діє по всій Європі і заплатити. До речі, коштує ця штуковина за годину паркування 2 швейцарські франки. Можете за допомогою додатку оновлювати. І, до речі, така особливість, що в цьому місті можна паркуватися лише на 2 години, але знову ж таки за допомогою додатку це можна оновлювати кожні 2 години, а не ходити і кидати копійку сюди. І перше місто, куди ми вирішили заскочити, це Люцерн. Бо якщо ти щойно в'їхав у Швейцарію, то хочеться одразу зрозуміти, про що вона. А Люцерн – це така концентрована мініатюра країни. Старий дерев'яний міст, набережна з краєвидом на Альпи і пароми, які мають красивенні маршрути по околицях Люцерна. Ідеальне місто, щоб налаштуватись на потрібну хвилю. Здається, Швейцарія виглядає надто ідеальною. Ну так, зелений газон, пагорби, озеро – дуже красиво. Подорожі вчать головного – не брати нічого зайвого, але й не забувати про важливе. В таких соковитих місцях підзарядитися енергією фруктів – це 100% правильне рішення. Особливо, коли це такий вітамінний перекус, життєвий павербанк, я би навіть сказав. Смачно, зручно, те, що треба в подорожі. Коротше, грейпфрут і мандарин – топ. Ананас краще. Cheers! Мені подобається починати день у Русі, і саме тоді хочеться чогось смачного і справжнього. У мене з собою Jaffa Select – нектар з відбірних фруктів з усією користю, яку тільки можна було зберегти. Дуже смачно заряджає та надає бадьорості перед новими пригодами. А я з Jaffa Vital. Енергія фруктів з вітамінами та рослинними екстрактами. Смак грейпфрута з мандарином – кайф. Навіть на підйомі дихається легше. Смачно зарядившись, ми продовжуємо наші пригоди. І, мабуть, з чого варто почати дослідження Люцерна, це от з його озера, воно тут величезне. Ну і, мабуть, це найкрасивіша частина цього міста, тому що попереду мене зелені пагорби, зліва красива архітектура з цим мостом, яким ми зараз, власне, і пройдемось. Якщо сказати максимально туристично коротко, то називається цей міст Капель-Брюкке. Стоїть він тут уже майже 700 років, і це, мабуть, найбільш людне місце, адже фоточку на цьому мості хочуть зробити всі туристи. Ну і, звісно, крім того, що міст дуже красивий, з квітами, майже повністю з дерева, а він ще колись виконував військову функцію. Скоріше, навіть не міст, а ось ця ось вежа. До речі, це була в'язниця, скарбниця і навіть катівня. Тобто місточок для фоточок, а башта для середньовічної бюрократії. І якщо говорити про красиві місця, то оминути набережну взагалі ніяк. Тут усе дійсно як у листівці. Бірюзове озеро, лебеді на передньому плані, а на задньому засніжені Альпи, які виглядають так, ніби їх хтось намалював для туристів. Уздовж води старі будинки з черепичними дахами, тераси з кавою по 6 франків і той самий вид, заради якого сюди варто заїхати хоча б на кілька годин. Люцерн точно знає, як справити перше враження. Місто, звичайно, тут дуже красиве, гарна архітектура, але, як на мене, найкраще Швейцарія відкривається саме з води. І головна фішка парому тут, що він веде вас до самих гір, і там уже картинка така більш швейцарська. Please, 2 tickets. Придбали ми, значить, квитки. Тут є декілька маршрутів по озеру. Ми ж взяли на 1 годину. Коштує він по-швейцарськи 30 франків. І, ну так, дороговато. Наш, до речі, паром через півгодини, тож ідемо. А поки чекаємо наш паром, давайте розберемося. Це тут у Люцерні розвага така, кататись по озеру, чи все ж транспорт? Бо виглядає як атракціон. Краєвиди, як і заставки Windows, чайки, гори, все неспішно пливе. Але насправді це повноцінна частина міського транспорту. Тобто це не просто туристична фішка, ними реально користуються місцеві. Наприклад, щоб дістатися до роботи з маленьких сіл навколо озера, або, навпаки, втекти з міста у вихідні на природу. Для них це типу як у нас електричка, тільки з панорамою на гори. Ціни для всіх однакові, але більшість місцевих мають абонементи або свій спас, тож виходить дешевше.
Коротше, тут можна сісти або в середині, скажімо, і дивитися на гори через скло, хоча це доволі непогано, адже вікна тут дуже такі от панорамні і реально досить комфортно сидіти. Або ж можна вийти на гору, там ви будете сидіти на свіжому повітрі, але там дещо не такі сидіння, а тут, скажімо, такий злегка люкс. Навкруги Альпи, і звідси, до речі, видно багатько відомих вершин, і вони всі виглядають так, ніби вони тут намальовані для реклами якогось шоколаду. Але ні, вони справжні. Ну, перше враження, асоціація, скажімо, це озеро Комо в Італії. Чому? Тому що це також велике озеро, навколо височенні гори, ліси, але тут видно, що архітектура зовсім інша, ну і місцями гори також дещо вищі. А курсують ці пароми вже понад 100 років, і в цьому щось дуже швейцарське – поєднати практичність і красу, транспорт і прогулянку. Це не унікально саме для Люцерна, подібні пароми є і на інших озерах. Але саме тут усе виглядає так, ніби хтось створив це місто спеціально, щоб його показувати в тревел-блогах. Ну, а це схоже на якісь дорогі вілли успішних людей, тобто взагалі далеко від міста, понад скелями, вздовж озера, по одному, ну максимум 2 ряди будиночків. Виглядає так злегка лакжерно. Зовні просто тихе село серед лісу, але за цим спокоєм ховається елітний комплекс з готелями та спа. Ну, мабуть, найбільше всього сподобались ось ці місця попереду парому. Тут така красивенна панорама, і ось з неї відкривається та сама класична картинка Швейцарії. Гори, пагорби, всі такі зеленющі газони, обов'язково покошені, і де-не-де на пагорбах розкидані будиночки. Краса! Але, як виявиться згодом, Люцерн – це лише розминка. Далі буде ще красивіше. Це наш готель. І хоч він виглядає доволі таки простеньким, тут є головна його фішка – розумний дім. Тобто ми так уже трошечки з ним поговорили і ставили свій будильник, вимикали світло за допомогою голосу. Крім того, ми взяли сніданок. Коштує він 8 франків на одну людину. Тут є багато всього, куча булок, кави, щоб ви розуміли, це все кава. Це круто. Для Швейцарії за 8 франків це прям топ. Тому хоч готель виглядає не надто сучасним, але насправді тут є сучасні фішки і офігенний сніданок. Тож будемо їсти. А після цього виїжджаємо і направляємось до міста Інтерлакен. У подорожах важливо, щоб добиратися було зручно і між містами, і взагалі до самої країни. І тут варто ретельно обрати перевізника, щоб поїздка була комфортною і залишала лише гарні враження. І якщо говорити про комфорт, то це автобуси від Лайкбас. Ви вже могли бачити Лайкбас у наших відео, якось, наприклад, подорож до Праги. Лайкбас мають рейси по Україні, а також до 14 країн Європи – Польща, Німеччина, Болгарія чи навіть Греція. Всі ці напрямки є легкодоступними та зручними з Лайкбас. Комфортні сидіння, можна підзарядитись, скористатись вбиральнею та інтернетом. Тож, якщо кудись їдете по Україні чи за кордон, то з Лайкбас це буде зручно, а з нашим промокодом ще й вигідно. Просто вводите промокод «Покутні» і отримуєте мінус 10% на всі квитки. Крім цього, якщо брати ще й зворотній квиток, то Лайкбас дають ще 15% знижки. Таким чином, сумарно за поїздку можна зекономити 25%. Тож скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі і подорожуйте вигідно та зручно. Так от, Інтерлакен. Назва перекладається буквально «між озерами».
І так воно і є. Місто затиснуте між двома бірюзовими гігантами Тун і Брієнц. Це місце як база для пригод. Тут стартують потяги до Юнгфрау, тут катаються на паропланах, і тут можна просто зависнути між горами, водою і тишею. Але найкрасивіше з усієї цієї краси – це озеро Брієнц. Щоправда, не з боку Інтерлакена, і щоб побачити його таким, яким показують на листівках, ми поїхали в інший бік – у маленьке село Ізельвальд. Отже, по-перше, перед нами одне з найкрасивіших озер Швейцарії. А по-друге, саме з цього містечка Ізельвальд тут найкрасивіші види на це ж озеро. Це одне з тих місць, де час начебто сповільнюється. Дерев'яні будиночки, пірс, з якого відкривається той самий вид на озеро. Бірюзове, глибоке, з горами, які ніби зависли в повітрі. Але колір води, звісно, виглядає якимось нереалістичним. Чесно, ніяких фільтрів не будемо накладати, покажемо, як є. Але дійсно, настільки бірюзова вода, там, якщо заглибитися в історію, то там танули льодовики, останній льодовиковий період, і там він танув, тут утворилося озеро, і тому така чиста вода. Але, чесно, більше віриться в якусь супер там теорію, що там хтось ішов, розлив бірюзову воду, і воно таке все стало. Це звучить навіть трошки більш реалістично. Тут справді перехоплює подих. Ізельвальд – це не просто красива точка на мапі. Це те саме село, яке виглядає так, ніби його зібрали вручну з деталей альпійської мрії. Бірюзове озеро Брієнц під ногами, засніжені вершини над головою і десь посеред цього всього дерев'яні хатини, човни біля причалу і абсолютна тиша. Яхти, катамарани, але як для купання, то вода дещо надто гірська, тут влітку максимально може бути плюс 18. Але багатьом, в принципі, це також ок. Живе тут, увага, менше 500 людей. І це не жарт. Це справжнє село, а не музей. Але й не зовсім класичне село. Тут мешкають не лише селяни, багато хто приїжджає сюди на літо, як на дачу. А дехто просто втікає з міста за тишею і видом на гори. Частина мешканців працює у сфері туризму, готелі, човни, невеликі кав'ярні. Частина щодня їздить в Інтерлакен або Брієнц на роботу. І, звісно, по цьому озеру можна поплавати. Тут є паром і станція, яка прямо з Інтерлакена може вас довести прямо сюди. Але якщо ви на авто, ви можете під'їхати буквально тут хвилин 20 від Інтерлакена. І ось тут така краса. Хоча і паром – це також дуже класна штука, дуже раджу. Але, чесно кажучи, мені так хочеться прокататися на цих човниках, вони такі красиві. Цей берег озера менш туристичний, ніж головний, і саме тому, на мою думку, красивіший. Ізельвальд входить до кантону Берн, хоча атмосфера більш схожа на Обвальден чи Нідвальден. Спокій, альпійські луки, дзвін корів, пірс і той самий вид, який колись з'явився у серіалі Crash Landed on You. І зробив це село дуже знаменитим серед корейських туристів. Ну і окремої уваги заслуговує побут швейцарців. Настільки у них все класно виглядає. Тобто кругом будуть якісь атрибути під село, ще якісь ліхтарики, хтось з дверей виходить. Ну тут дуже красиво. І насправді ми вже проїхали дуже багато сіл, і насправді всі вони дуже-дуже красиві, неймовірно доглянуті, і от виглядає реально, хай би як би це банально не звучало, як з листівки.
Ходіть, вам дещо покажу. Досить типовий швейцарський магазинчик, або, скоріше, така маленька крамничка. Як вона виглядає? Вона виглядає злегка на довіру, хоча десь я бачила, здається, що камери встановлені. Ні, тут не встановлені. Кажуть, десь камери встановлені, але все одно в більшості воно працює на довіру. Ви берете сир, кладете гроші до каси і все, і йдете собі. Ціна, до речі, за кілограм 22 швейцарські франки. Такі магазини на довірі можна зустріти і в інших країнах – у Норвегії, Німеччині, Японії. Там теж бувають стенди з овочами, квітами чи яйцями, де ти просто залишаєш гроші або скануєш QR-код. Але саме в Швейцарії це не виняток, а система. Тут воно працює масово, стабільно і, що найважливіше, всім це нормально. Це не про продукти, це про рівень довіри, який тут вважають так само природним, як і чиста вода з фонтанів. А ще в Швейцарії, можна так сказати, всюди тече той самий Evian, який, тут продається буквально в кожному супермаркеті. І коли ти намагаєшся знайти не пів літра води, а 1,5 літра води, то в них всюди буде оцей Evian по 3, франки. Але можна, звичайно ж, знайти отаку от штуку, і з неї дійсно можна пити воду. Вона тут дуже кльово тече, дуже чиста, і їх насправді тут в кожному містечку понатикувано кучу штук, тож беріть з собою пляшку і пийте воду, скажімо, з такого джерела. Якість, повірте, гарантована. А ще в Ізельвальді є один момент, який не міг не привернути нашу увагу. Це невеликий замок на півострові, що виглядає так, ніби його випадково залишили з якогось фентезі-фільму. Приватна резиденція, яка не відкрита для туристів, але виглядає так, ніби мала б бути музеєм. Він стоїть прямо на краю півострова, відзеркалюється у воді, і якщо пливти повз на човні або паромі, створюється відчуття, що ти десь у Норвегії на зйомках «Володаря перснів». У ньому зараз не королі і не лицарі, просто багаті люди, які вирішили, що жити в замку – це не надто. Зайти всередину не можна, але, чесно кажучи, він і не про те. Ну і по традиції, якщо порівняти з озером Комо, що в Італії, то тут в першу чергу трошки вищі скелі, це логічно, Альпи, швейцарські все ж таки. А ще також значно менше людей. Але і це, в принципі, також логічно, тому що сюди дещо складніше добратися, ніж на Кому. Воно менш розпіарене, скажімо, і є альтернативи поруч. Бо якщо зараз повернутися в Інтерлакен, то там людей буде дещо більше, а сюди доїжджають по факту одиниці. Ну і з цікавого, чим тут можна зайнятися, це можна випити кави або ж безалкогольного пива, як у моєму випадку, і з'їсти торта. Ну а якщо ви трошечки більш активні, то ви можете взяти байдарку і прокататися по озеру. А вже за кілька хвилин посиденьки удвох перетворилися на якесь велике застілля з цими дівчатами з сусіднього столика. Було трошки дивно, але зате весело. І ще однією важливою темою Швейцарії є прапор Швейцарії. Він тут практично повсюду. Великого розміру десь на вулицях, маленького. Так, про що ми? Про прапори Швейцарії. Давай заново. Окремою темою Швейцарії є прапор Швейцарії. Він тут реально повсюду, великого розміру якось тут на якомусь ліхтарю, може бути маленького розміру, тоді їх цілий ряд виставляють. Також навіть квіти, якщо придивитися, вони будуть висаджені в червоному і білому кольорі. А десь якісь надписи в кафешці також можуть бути чисто червоно-білого кольору. І спершу здається, це ж Швейцарія, тут усе красиво, навіть патріотизм. Але насправді це щось глибше. Прапор тут не просто символ держави, це про довіру до системи, до правил, до сусідів.
Тут не чекають, що держава щось винна. Тут самі організували, самі побудували і тепер можуть пишатися. Прапор – це типу як знак якості. Тут усе працює. Ми частина цього і це нам подобається. В Швейцарії, звісно, міста містами, це, безперечно, дуже красиво, але все ж Швейцарія, вона відкривається саме в таких містечках, де мінімум туристів, максимум природи, красива бірюзова вода, ну і ще треба знайти десь корів. І ми їх знайдемо, але зовсім в іншому селі і навіть не сьогодні. Адже далі вирушаємо до міста Інтерлакен. Так, заправилися це добре, взагалі дуже зручно подорожувати на авто. А ще зручніше це брати страховку на Hotline Finance. У них є зручний застосунок, тут можна придбати і зелену картку для авто, і туристичну страховку для себе. Я завжди маю і те, і інше, оформлення займає всього лише кілька хвилин і все під рукою. Дуже зручно. А з нашим промокодом «Попутні» отримаєте ще й 10% знижки. Посилання, як завжди, в описі, а ми рушаємо далі. І, як ми вже згадували, назва Інтерлакен буквально означає «між озерами». І це головна фішка міста. З одного боку озеро Тун, з іншого озеро Брієнц, біля якого ми щойно були. Тут базуються найекстремальніші гіди країни, тут починаються маршрути до легендарних альпійських вершин. І тут же можна просто сісти на лавку і дивитися, як хтось інший ризикує життям заради того самого кадра. Недарма Інтерлакен називають столицею екстриму Швейцарії. Тут можна стрибати з парапланом, бігти вгору на трекінгу, кататися по канатках, а потім спокійно пити каву, поки інші літають у небі. Ідеальний баланс між адреналіном і тишею. Місто, де все одночасно – і спокій, і вибух енергії. Отже, ми приїхали в містечко Інтерлакен, і спершу я думав, що це буде звичайне скучне місто. Але, як виявляється, тут є така от гора, отакі от парашути, які спускаються от з гори попереду мене. І, що найцікавіше і найкрасивіше, це ось ця от біла засніжена гора посеред серпня. Це взагалі що таке? Вона надзвичайно соковито виглядає, хоч це і не зелена, але це просто вау. До речі, виявляється, це одне із найпопулярніших у світі місць для парапланеризму. Так, саме таким словом називається ось ця вся діяльність. Тут у центрі міста є величезна зелена галявина, куди приземляються всі ці літуни. Перші польоти тут почалися ще в 1980-х, і з того часу параплани стали таким самим символом міста, як Юнгфрау чи шоколадка Тоблерон. Ціни стартують від 160 франків, і якщо гарна погода, то літають навіть взимку. Окрім цього, стрибки з парашутом, рафтинг, каньйонінг у гірських річках – тут реально кожен другий турист приїжджає за адреналіном. Здається, це той самий рідкісний випадок, коли, здавалося б, людей дуже багато, от реально, прям дуже, що на землі, що в повітрі. Але вони реально не напрягають, я про тих, що на землі, а ті, що в повітрі, таки взагалі розслабляють. Крім того, що є величезна зелена зона, але і з деревами, так, і крім того, краєвид, він реально не може не розслаблювати. Ви ж запитаєте, чим тут займатися? По-перше, можна політати на оцих от штуках. Можна прогулятися алеєю, або ж, якщо ви трошечки спокійніші, можна от просто сісти, як закохана парочка, і дивитися на цей краєвид. А ми ж ідемо назад в місто. Звичайно, не знаю, наскільки це гарна ідея, мені тут дуже подобається. Тож перевіримо, наскільки там багато туристів. У самому місті добре відчувається, що це туристичне серце країни. Тут сотні готелів, сувенірних лавок, магазинів із годинниками і шоколадом. А ось ще одна красива вулиця, але з цих же міркувань вона і дуже людна. Тому йдемо далі. Інтерлакен дуже популярний серед туристів з Азії, особливо з Кореї, Японії та Китаю. Це місто реально більше живе для гостей, ніж для самих мешканців. Якщо піти далі в центральну частину міста, то тут уже дещо спокійніше, все красиво, архітектура, кафешки, всі на терасах сидять, тобто тут можна дещо трошки прогулятися. Як ви могли здогадатися, час поговорити про ціни і про те, скільки коштує поповнити калорії у швейцарському супермаркеті. От вам ще один лайфхак, як зекономити в Швейцарії.
це прийти в місцевий супермаркет, Coop, і шукати його треба не в центрі, а от трошечки подалі від старого міста, буквально там в 5-10 хвилинах. І що ми маємо? Ми маємо величезну кількість взагалі смачних всяких штук, салати вон всякі, суші навіть щось схоже на них, якісь фрукти. Да, ціни тут, звичайно, не стандартні супермаркетівські, як по Європі, тут вони також швейцарські, але повірте, ви точно таким чином зекономите і смачно поїсте. Та коли дивитесь на ціни, просто пам'ятайте, середня зарплата тут після податків 4-5 тисяч франків. Тому хліб за 5 франків для них – це як для нас батон за 25 гривень, тобто нормально. Окей, що ж далі? Інтерлакен – це типу як ворота до 3 головних долин – Лаутербрунен, Мюррен і Гріндельвальд. Саме звідси починається знайомство з тим, що називають серце швейцарських Альп. І наше знайомство відбудеться вже завтра, а зараз ще раз погляньте на тутешні краєвиди та зацініть масштаб. Швейцарія таки унікальна. Отже, невеликий рум-тур нашого наступного готеля, а точніше кімнати. Ми сюди приїхали вчора, з вечора, тож не знімали, і тому в нас є такий невеличкий бардак. В цілому готель хороший, він знаходиться поруч з Берном, хоч нам і треба буде 40 хвилин їхати назад, але в тій околиці там готелі були по 200, від 200 франків і вище, тож ми вирішили тут зупинитися за 97. У нас тут видно гори, гарні такі дахи. Ну і на сніданок взяли отакі от штуки, круасани, багети з собою. І будемо зараз їсти з видом прямо на гори і засніжені вершини Альп. Питання. З чим у вас асоціюється Швейцарія? Ну, типу, годинники, сир, або, можливо, класичний набір. Альпи, корови з дзвіночками, ще, може, якісь кози, ну, або хоча б шоколадка, та сама з червоним хрестом на обгорці. А тепер уявіть, що це все в одному місці. Додайте сюди ще 72 водоспади, дерев'яні будиночки, луги та кілька десятків корів. І вертикальні скелі, які ніби спеціально поставили для більш вражаючої картинки. І оце все – це не якась фантазія дизайнера упаковки сиру, а реальне село. Звучить як казка, а виглядає ще краще. Це Лаутербрунен. Але давайте все по порядку. Приїхали ми в Лаутербрунен, дивлюсь, парковки, в принципі, коштують по 1,5 швейцарських франки за годину. Думаю, ну окей. Заїжджаємо ми на вільну парковку, де є місця. Я швиденько дивлюсь, кажу, ні, Ярослав, виїжджаємо. Тут 6. Тобто, розумієте, парковки можуть бути плюс-мінус поруч, але ціна відрізняється від 1,5 до 6. Тобто це в 4 рази більше. Ну, ми швиденько виїхали звідти і запаркувалися ось тут за 1,5. Тому будьте уважні і дивіться, щоб плюс-мінус поруч парковки стоять, але ціна може дуже сильно відрізнятися. Але буває і так, що мінімальна вартість 5-6 франків одразу за кілька годин, незалежно від того, чи стоїш півгодини чи 5. Коротше, на під'їзді до цього селища мої емоції просто зашкалювали, тому що Аліна така, диви, це водоспад, він просто метрів 40, мабуть. Потім за ним знаходиться відразу 4-кілометрова засніжена гора в серпні, одна, до речі, і друга. А ще один водоспад справа від мене. І взагалі цей регіон, він славиться тим, що тут 72 водоспади. І це не такі водоспади там метрів 5, а тут метрів 50 він падає з гори. Ну ви подивіться на це. Тут є така центральна вулиця, вона простягається через все селище, тут є готелі, хостели, купа кафешок, ресторанів і різних туристичних магазинчиків. Але ми радимо цю вулицю проходити досить швидко, тому що сам Лаутербрунен відкривається дещо в інших місцях, природних і з сільськими хатами. У самому центрі Лаутербрунена крихітне містечко на кілька вулиць, але найголовніше – вид на головну зірку долини – водоспад Штаубах, який буквально падає зі скелі прямо за будинками. Це просто вау! Зазвичай от ми дивимося і бачимо, що водоспад, він падає, він дзюрчить, він поруч близько, ти підходиш, ну і бачиш, що це водоспад і ця вода лється.
тут же таке відчуття, наче якась велика така біла хмара, пара просто вниз, повільно так спливає, і це навіть не виглядає як вода, за рахунок того, що водоспад знаходиться дуже високо, та ще невеликій відстані від нас, і реально виглядає, наче така велика парова маса повільно сповзає вниз. Це водоспад Штаубах. Його висота майже 300 метрів, і він вважається одним із найвищих вільнопадаючих водоспадів у Європі. Вода буквально падає зі скелі прямо над дахами будинків. Назва Штаубах перекладається як «пиловий потік», бо сильний вітер розносить струмінь на дрібні краплі і здається, ніби над долиною завис туман. Отже, Лаутербрунен – величезні скелі, не менші водоспади і навіть козенята, які бігають прямо за моєю спиною. Взагалі до того водоспаду можна піднятися, там є така серпантинова стежка, але, чесно кажучи, мені здається, прямо біля самого водоспаду, там його практично не видно, та й людей дуже багато. Тому, як на мене, ліпше споглядати ось звідси знизу. Тут взагалі кайфово. З цікавого, що цей водоспад настільки вподобали поети-мандрівники 19 століття, що навіть Гете написав про нього вірш. Ну так, я б тут теж, чесно кажучи, вірші писала, бо ці 297 метрів краси не можуть не надихати. І вже від основного водоспаду за моєю спиною йде стежка, де можна побачити і інші водоспади в цьому регіоні. І взагалі вона дуже спокійна, практично безлюдна, тож дуже раджу нею прогулятися. І в цьому головний контраст Лаутербрунена. У кількох хвилинах ходи поєднується туристичний центр із готелями та альпійське село з фантастичними пейзажами. Тут починається зовсім інший Лаутербрунен. Дорога вздовж річки, дерев'яні хати з квітами на балконах, альпійські луки з коровами та дзвіночками. Тут така тиша, що ніби туризму й не існує. Саме в цих околицях відчувається справжня Швейцарія. Проста, спокійна і по-сільськи красива. І от уявіть, що в цьому швейцарському раю хтось має садибу, живе в ній, якось дісталося в спадок чи як, і навіть приймають туристів, такий, скажімо, підробіток. А заробіток тут непоганий. Село маленьке, тож попит стабільно перевищує пропозицію. Результат – хостел від $93, а готелі по 300-400, а подекуди навіть 700. І це, нагадую, за одну ніч, і навіть не в літній сезон. Постійно тут проживає близько 800 осіб, і всі вони зайняті у туристичному бізнесі, скажімо. Тобто це готелі, ресторани, прокати спорядження різного і також фермерство, як же без нього. Швейцарські корови не лише щоб давати молоко, вони ще й головна частина туристичного образу країни. І все ж про корів і про траву, яку вони споживають. Просто погляньте, це конюшина з якимись легенькими квітами, ця конюшина цвіте, його ж весь час стрижуть. Ну, красиво, смачно і дійсно, як то кажуть, підтвердження швейцарської якості. Молоко, шоколад, всі ці кисломолочні продукти дійсно того варто. І так, до речі, про сир. У Швейцарії понад 450 видів сиру. І кожен регіон має свій фірмовий. У багатьох селах можна купити сир прямо з ферми. Часто через ті самі чесні магазини. Ще під час першого нашого візиту до Швейцарії я задалась питанням, чому тут кругом покошені газони? Невже просто заради краси і чому аж усі регіони кругом, навіть якщо це вершина, навіть якщо це стрімкий підйом нагору, все одно все буде покошене. Виявляється, що, по-перше, якщо це приватна власність, ти косиш все сам, там є певне навіть зобов'язання, певний стандарт, як часто ти маєш косити. Якщо ж це якісь більш такі віддалені регіони, то там заохочують фермерів, роблять різні субсидії, таким чином, що фермери все це викошували. Ну, по-перше, краса – це, звісно, добре, тому що якщо її не скошувати, то коли вона виростає високою, вона вже не така зелена, більш жовтого кольору, і здалеку це виглядає, ну, дещо не так насичено яскраво. А по-друге, якщо ж траву не косити, вона виростає високою, логічно, і взимку, коли падає сніг, то це створює ризик лавинних сходжень. Тому ти одразу одним пострілом аж цілих 2 зайці. І красиво, і практично. Тобто, фактично, фермерство тут штучно підтримується державою. Чому? Бо інакше в горах воно було просто нерентабельне.
Фермери отримують дотації за те, що утримують села живими і доглядають за ландшафтами. Фактично, вони не тільки виробляють їжу, а й, так би мовити, обслуговують красу країни. В цілому маршрут дуже красивий, як вже сказано, тут є 72 водоспади, і насправді ти їх не відразу помічаєш, але потім, коли придивляєшся, він падає з 200-метрової висоти, він не те, щоб зараз дуже повноводний, але він, коли падає донизу, він вже повністю розлітається. І я думав, що вони будуть, якби, скажімо так, трошки кучніше, але я бачу, он там далеко-далеко, можливо, кілометрів 5 звідси, є ще один, тобто вони так досить сильно розкидані по цій долині. Що мене здивувало, що назва Лаутербрунен у перекладі з німецької так і означає «гучні джерела». Воно і зрозуміло чому. І ось вона, ідеальна картинка. Вгорі ллються водоспади, а внизу спокійне, красиве сільське життя. І архітектура тут максимально швейцарська. Тобто різьблені балкони, красивенні віконниці, квіти кругом на фасадах. І що ще цікаво, що Швейцарія, уряд дуже класно контролює, що будують, де будують і в якому стилі будують. Тому все так ідеально і виглядає. Хочеш скляну віллу посеред долини? Ні, друже. Має бути дерево, камінь і квіти на балконі. А ще, проїжджаючи селами Швейцарії, ми задались питанням, чому будинки тут гігантські, там 2, 3, 4 поверхи, хоча виглядають як приватні будинки на одну сім'ю, але вони гігантські, всі доглянуті, видно, що не закинуті, вони житлові, там люди живуть, але чому ж вони такі великі? Виявляється, що ще з давнини тут повелося будувати такий будинок, щоб одразу на кілька поколінь, тобто бабуся, дідусі, діти, внуки, щоб всі разом жили в одному будинку і всім було комфортно. Але з часом трошки вони почали відходити від цієї традиції, але будинки такими великими лишилися. І вони такі, що ж робити? І вирішують, що можна робити окремі входи, відділяти це як окремі квартирки і або продавати для чужих людей, або продавати для родичів, або дехто навіть продовжує жити такими великими родинами. А ми, значить, знайшли таке максимально швейцарське взагалі місце. Тут корови з дзвониками, засніжені вершини Альп, гелікоптери і, звичайно ж, тінь. Тож вирішили тут перекусити і далі йти по цій стежці, бо вона, я б сказав, на 100% швейцарська. І, звісно, з таким краєвидом це смакує в разів 3 навіть краще. Так, це те ж саме правило з дитинства. У природі все смачніше, тому немає нічого кращого, ніж прямо тут і поселитися. Насправді, закемпуватися у Швейцарії – це, мабуть, мрія кожного. Ми їхали в Швейцарію зі сторони Німеччини, і як тільки виїжджаєш на автобан десь кілометрів 100-300 від кордону до Швейцарії, то одразу починається десь приблизно така статистика, що мінімум 1 кемпер на 10 авто. І більшість з них, звісно, це німці. Чому? Тому що в Німеччині, в принципі, дуже популярно кемпінг. Для них можна купити дачу, а можна купити кемпер і так само відпочивати у природі. У Швейцарії велосипед і хайкінг – це навіть не спорт, це стиль життя. У вихідні вся країна буквально виходить у гори. І це не метафора. У будь-якій долині чи стежці ти побачиш десятки людей. Родини з дітьми у рюкзаках кенгуру, літніх панів із палицями для хайкінгу, офісних працівників, які ще вчора сиділи у банку в Цюриху, а сьогодні вони тут. У швейцарців немає культури сидіти вдома у вихідний, бо дім – це і є гори, озера, природа. В Україні понад 65 тисяч кілометрів маркованих хайкінг-маршрутів, і всі вони доглянуті, промарковані кольорами, з табличками і розкладом транспорту. Уявіть, ви піднімаєте стежкою на висоті 2000 метрів, і там стоїть табличка «Автобус відправляється о 15:20». Ось це і є Швейцарія. А ще Лаутербрунен – це така, скажімо, вузлова точка між маршрутами. Тут є підйомник, яким можна піднятися вище, є залізнична станція, ну і, звичайно, тут можна прокататися на велосипедах, тому що є для цього все необхідне, і, звичайно ж, на своїх двох.
Швейцарія – це одна з тих небагатьох країн, куди приїжджаєш не по щось конкретне, в якісь там місця, а приїжджаєш по атмосферу. Тобто маю на увазі ось це все. Може прозвучати банально, але тільки якщо не дивитися, бо коли розплющуєш очі, то хочеться писати вірші. Тут хочеться знімати усе. Вгору тягнуться височенні гори, з них падають просто скаженої висоти водоспади, а внизу ідеально вистелений газон і не менш ідеальні будинки та стежки. Лаутербрунен вражає не лише водоспадами і горами, а й погодою. У цій долині вона змінюється блискавично, усе ж таки Альпи. Що ж стосується Лаутербрунена, то це, в принципі, високогірна долина, тут значно довше тримається вологе повітря, також над скелями зависають хмари, і завдяки цьому всьому погода змінюється дуже швидко, так як є величезна різниця висот і, крім того, вітри гірські. Отже, ми вже пройшли 3 кілометри, якщо рахувати від головного водоспаду, тут уже значно менше людей, навіть велосипедам вже конкретно цією стежкою забороняють їхати. З'явилася річка, дуже шумна, гірська, такого якогось білого кольору і ще значно тихіше, ніж було там, оскільки людей практично немає. А рухаємось ми до ось того підйомника, щоб піднятися на гори і побачити дещо іншу картинку. Тож ходімо. Коротше, тут можна йти пішки, можна їхати велосипедом, але більшість обирає підйомник. Швидко, зручно і з видами, які відкриваються просто з кабіни. І цей підйомник веде до Гіммельвальда, куди ми і йдемо. До речі, в Гіммельвальд прикольно їхати, тому що тут менше туристів, тобто кабіна майже пуста, і виходить, є можливість повністю насолодитися цими краєвидами. Всього за кілька хвилин ми піднімаємось більш ніж на 400 метрів, і майже весь час під ногами крута прірва і каскади водоспадів. Це виглядає драматично і трохи нереально. Давайте почнемо з назви села – Гіммельвальд. Воно буквально означає «небесний ліс». І це десь так і відчувається, бо село фактично висить над прірвою на висоті 1000 метрів. І ось нам одразу зі старту кілька фактів. По-перше, це дуже невелике село, тут всього лише 450 мешканців. По-друге, воно повністю без автомобілів. Тобто сюди доїхати автомобілем ніяк нереально. Є лише канатна дорога, якою всі користуються. І що прикольно, що от ми їхали, і там навіть певні товари доставлялися на гору, там було молоко і ще щось там запаковане. Тобто лише ось таким чином можна доставити продукти сюди, на гору. Підйомником возять не тільки продукти, а й пошту, меблі, іноді навіть тварин. Це виглядає трохи сюрреалістично, але для місцевих – буденність. Ну і все ж тут дещо облаштували, є дитячий майданчик, трошки кафешок, де можна щось перекусити, і навіть є готелі. Тобто, якщо ви тут захочете лишитися, вони тут є, і навіть їх дещо є багато, там близько 1000 місць, але ціна може кусатися. А ще у селі немає власної школи, тож діти щодня їздять підйомником униз у долину, а потім назад. Уявіть, у наш шкільний автобус, у них канатка над прірвою. От ми вже десь по Європі кілька бачили таких музеїв під відкритим небом, типу де село, показується, як колись жили люди, там побут їхній і тому подібне. Так от тут воно виглядає аналогічно, наче це виставкові будиночки, ідеальний газон,
така, скажімо, сільська інфраструктура, колорит, все як має бути, але тут це справжнє село, тут дійсно живуть люди, і тут дійсно так красиво, з таким газоном, з таким колоритом і інфраструктурою. Ну і звісно, найкрасивіше, що тут є, це гори. Вони тут надзвичайно близько, засніжені, всі ті самі, і їх дуже цікаво тепер бачити зблизька. Ну і зараз виходить, хмари впали повністю на гори, і вони ось так ідуть плавно по цим горах. Дуже красиво виглядає. Прямо напроти Гіммельвальда величезні вертикальні стіни з водоспадами, які спадають на сотні метрів вниз. Хмари в Гіммельвальді ходять прямо перед очима, гора може зникнути і з'явитися знову за кілька хвилин, і тому пейзаж тут ніколи не однаковий. Ну а ввечері долина тоне в тінях, тоді як вершини ще горять сонячним світлом. Ось він, справжній колорит швейцарських хат і краєвид. Звідси вже видно кілька водоспадів, гори, по скелях де-не-де є лісистість. Ну, картинка виглядає настільки рельєфна. Я не знаю, чи камера це передає, але перепад висоти, він просто величезний. Ну, дуже красиво. А ми приїхали до озера Блаус, там має бути красива блакитна водичка прозора і ще кращий краєвид, але спершу черга, не знайшли можливості придбати квитки онлайн, тому треба стояти в черзі. Вона, здається, трошки велика, але насправді рухається досить швидко. І вхід для одного коштує 11 франків. До речі, цікаво, що в будні дні квиток для дорослого коштує 11 франків, на вихідних і у свята на 2 більше – 13. А якщо приходити після 21-ї, то там також дещо йде дешевше. Але ми тут вдень, тому що вдень будуть найкращі види, найкраще падає сонце і взагалі водичка буде чудова. Тож ідемо. Просто погляньте на цей ліс, на ці каменюки. Яке тут повітря свіже, ще злегка ранок, сонце так гарно світить. Людей небагато, тому що все ж таки будній день, це круто дуже бути в будні дні в таких популярних місцях. І взагалі атмосфера тут така максимально природня, я кайфую. Ярослав, це щось нереально. Я була готова до того, що вода буде гарного блакитного кольору, але тут вона якогось такого, знаєте, як роблять різні сувенірчики, і там ця вода такого бірюзового кольору. Я такий бачила тільки десь на обкладинках і завжди думала, що це там зафотошоплено, що такого кольору не буває. Ні, буває, погляньте. Мабуть, це найкрасивіша вода, яку я бачила. Це Бернські Альпи. І тут серед соснового лісу розмістилося озеро, яке виглядає так, ніби хтось випадково перекинув у нього банку з фарбою. Це Блауза. Маленьке, затишне і з водою такої блакиті, що перші хвилини ти реально думаєш, це фотошоп, чи все ж таки реальність. Чесно, виглядає це все так, наче це десь 2010-й, з'являється якась перша соцмережа, в якій я реєструюся, накидаю туди побільше фільтрів, і виходить така от вода такого кольору, серйозно, вона виглядає якогось нереального кольору, начебто такого не має існувати в природі, але ні, існує.
Ми, звичайно ж, вже бачили прозору воду і були біля Інтерлакена на його озері, але вона там настільки прозорою не була. Тут вона, крім того, що блакитна, вона максимально прозора, тобто видно все дно, видно дерева, які тут попадали. Це щось дуже казкове. І мені здається, це навіть лосось плаває тут. Насправді це форель. І у вас, як і у мене, мабуть, виникає питання, що вона тут робить. Історія така. Колись Блауза був просто крихітним озером серед гір. Гарним, але тихим. І десь у 19 столітті комусь прийшла геніальна думка. А давайте кинемо сюди форель. Бо чиста вода, прозора, рибі буде як у спа-курорті. Так і зробили. Рибина прижилась, і тепер вона плаває тут не для того, щоб її виловлювали, а чисто для картинки. Бо коли ти дивишся крізь цю синю воду і бачиш, як форель крутиться між камінням, то воно виглядає справді надприродно красиво. Ну а вже потім біля озера виросла ціла форелова ферма. Там рибу вирощують по-серйозному. Годують, доглядають і в підсумку готують у ресторані поруч. Коротше, схема проста. Озеро для краси, ферма для тарілки. Виглядає, чесно кажучи, як легкий такий акваріум, тільки величезних масштабів, і риба не малесенька, а якась ось така, по сантиметрів 15-20. І максимально вода прозора, що ти дивишся на метрів 15-20 вперед, і ти все ще бачиш ось таку от рибу, яка тут плаває, реально як в акваріумі. З цікавого це те, що озеро Блаус буквально так і перекладається – Блакитне озеро. Глибина сягає 10-12 метрів, а колір води пояснюється тим, що це озеро живиться підземними джерелами льодовиків. Але фішка не тільки в кольорі. Тут на дні лежить бронзова скульптура дівчини, і це відсилання до місцевої легенди. Мовляв, дівчина втратила коханого і так тужила, що її сльози перетворилися на озеро. Романтика та ще яка. Ну і давайте спробую трошки описати взагалі атмосферу, яка тут є. По-перше, тут така легка лісова прохолода, блакитна вода, якою хочеться прям взяти, зачерпнути і випити. Просто подивіться на це місце. Це виглядає як якесь ідеальне місце для вашого фото або просто провести час. Якийсь такий як невеличкий острівець, ось там. А тут відділене якоюсь великою каменюкою, таке невеличке місце, куди можна вийти і подивитися на це все зовсім з іншого ракурсу. Ну, дуже красиво. А ще озеро змінює колір. Справді, в один день воно темно-синє, а в інший смарагдове. Місцеві кажуть, це залежить від його настрою. Але ми більше віримо в магію освітлення і погодних умов. Нам тільки залишається ловити цей момент і фільмувати. А конкретно звідси, з цього містка, видно навіть сам центр озера і його дно. Тобто настільки тут вода прозора, озеро невелике, що ти так дивишся звідси і бачиш абсолютно все озеро і все його дно. А ще фішка, тут є маленький човник. Возить людей по озеру, ніби гондола, тільки у Швейцарії. І що точно неочікувано, що прокататися на ось цьому човнику по озері абсолютно безкоштовно, тобто просто стаєте в чергу і все. Я такий запитую, а де тут заплатити? А вони, ні, просто підходите, стаєте в чергу і все. Я такий, що? Човник кружляє по колу хвилин 10, але відчуття ніби переносишся зовсім в інший світ. Місцевий гондольєр ідеально вписується в картинку. Усміхнений, спокійний, з таким вайбом, ніби возить людей по цьому озеру вже 100 років. А ще тут прозоре дно і величезна риба. Насправді, човна вода виглядає ще яскравішою, ніж з берега. Колір ніби підсвічений зсередини. Тому, чесно, катнутися варто обов'язково. Це найшвидший спосіб зрозуміти, чому Блаузе вважають магічним. Альтернативу кораблику можна пройтися по стежці, вона тут йде повз усе буквально озеро, і подивитися на озеро, скажімо так, з різних сторін. Гуляти тут максимально взагалі приємно, стежка приємна, справа озера, зліво максимально красивий ліс з мохами. Тобто, якщо там на початку ще трошки людей було, то якщо обходити озеро, то мало хто це робить, тому тут більш така тиха атмосфера, і щоб зробити фото, і щоб полюбуватися самим озером.
Для швейцарців це озеро – це приклад того, як можна берегти природу і робити з неї туристичний магніт. Нічого зайвого, чистота, порядок, трохи інфраструктури і результат – маленьке озеро стало відомим на всю країну. Та й не тільки країну насправді. А ми рухаємось далі по долині Кандершталь. Цей регіон – це справжня перлина Бернських Альп. Тут ідеальні зелені схили, гірські річки, села і одразу кілька локацій, які входять у список ЮНЕСКО. Отже, ми приїхали в Кандерстаг, тому що з цього містечка можна вирушити до ще одного чудового озера Оешінензе. І будемо ми туди підніматися на підйомнику, хоча, звісно, можна піти і пішки, але красивіше, ми думаємо, буде на підйомнику. Спершу невелика перерва на підзарядку калоріями. Отже, взяли ось такий от салат в супермаркеті, немало небагато, в середньому по Швейцарії це 10 швейцарських франків, тобто десь в районі 500 з копійчиками гривень. Але за таким от краєвидом воно все нівелюється і абсолютно варто кожного швейцарського франка. А поки йдемо до підйомника, давайте подивимося, що це за місто і чим воно живе. Кандерстаг – це маленьке альпійське містечко в кінці долини Кандершталь. Тут закінчується дорога, далі тільки гори. Підйомник на Оешінензе починається саме з Кандерстагу. І цього достатньо, аби містечко було в планах у кожного, хто приїжджає в ці гори. До речі, до підйомника веде от така от стежка, кругом у нас гори з неймовірно красивими тінями. І ці 12 хвилин від траси перетворюються на такий от легеньку таку прогулянку між скелями, але водночас по асфальту і поруч газон. І будиночки. У Кандерстазі живе всього близько 1000 людей. Взимку тут катаються на лижах, а влітку, звичайно ж, хайкінг. Кандерстаг – це фактично кінець долини Кандершталь. Дорога тут обривається, далі вже тільки перевали і стіна гір. І саме звідси починаються Великі Альпи. Ну а з висоти добре видно, як село ніби втиснули в чашу між горами. І хоч це і не Лаутербрунен з його десятками водоспадів, але два я таки вже помітила. Ну, дуже красиво, крім того, що гори височенні, купа зелені, дерева, газон, так і ще й водоспади. Дуже круто. А в кінці Кандерстагу ховається ще одне озеро. Якщо не знати, що до Оешінензе треба підніматися вгору, то можна було подумати, що це воно і є. Блакитне, красиве, але на відміну від Оешінензе невелике і штучне, зроблене для гідроелектростанції. Але виглядає воно так, ніби природа сама вирішила намалювати ще одну бірюзову пляму між горами. Це не туристичний мас-сі, як Оешінензе чи Блаузе, але з дрона виглядає дуже атмосферно і дуже в стилі цієї долини. І знову один з найдорожчих підйомників в нашому житті – 31 швейцарський франк. І це тільки вгору. Чому не взяли вниз? Тому що вони закриваються о 6, і вони сказали, що назад ви вже не встигнете, тому ми вже не продаємо назад. Тому ми піднімаємося вгору підйомником, а назад спускаємося пішки. Нам сказали, що це буде десь годину 15 хвилин, хоча я впевнена, що ми спустимося швидше. Тут, так би мовити, селф-чекін, от просто заходиш і сідаєш. Дивно, що він рухається і взагалі не зупиняється. Можливо, так було б ліпше, що він зупинився на пару секунд. Але окей, ми спортсмени, ми все можемо. Нічого собі, любі друзі, чому така швидкість? Ми кудись не встигаємо. Ну, дуже швидко стартанули. Ну, далі мені зараз трошки сповільнюється. Як почали, то так аж виштовхало з тої станції вперед. Ну, красивенько, ось тут от кемпери розклалися. Дуже велика площа для кемпінгу, ну, а тут уже будиночки. Живуть люди, на терасах п'ють свою каву. Кайф. Це вівці? Да, вівці. Тю. Виглядали злегка як свині. Так, ось також вівці.
Вау! А на цю сторону ще ліпше. Клас! Якщо позаду мене бачимо тільки гору, то тут от просто все село. Клас. Коротше, по підйомнику. Підйомник дуже кльовий, а тут все дуже добре видно на 360, супер класної якості, шкіряні сидіння, так би мовити, видно, за що заплатили. Воно точно того варте, як мінімум піднятися туди, а спуститися будемо вже пішки. Спуск тут такий дуже хороший. Оце милуюсь і не можу намилуватися швейцарськими газонами. Те, що вони їх тут кругом стрижуть вчасно, тому воно все таке зелене, насиченого, класного зеленого кольору. Ну, картинка як з рекламою якогось шоколаду швейцарського. Коротше, можна не переживати, стежка принаймні є, ось люди деякі ходять, понад стежкою пасуться корови, тобто має бути дуже прикольно йти пішки, тим паче вниз, бо тут набір висоти щось близько 400 метрів, це насправді дуже багато, як на годинну прогулянку 400 метрів, ну типу не те, що дуже багато, але й не геть така звичайна міська прогулянка, скажімо, злегка хайкінг. Ну от, ми вже на вершині, буквально в метрах 30 від мене озеро, має бути взагалі топ, дуже красиве, воно, кажуть, прогрівається лише до 18 градусів, так як воно знаходиться на високогір'ї. Але ж головне не це, головне це вид, краєвид, засніжені Альпи, тож ходімо. Стоп. Тут могло бути озеро, але до нього, виявляється, треба ще йти, приблизно 20 хвилин. Тобто в порівнянні з попереднім озером Блаус, там буквально метрів 50-100 і починається озеро, ніякого маршруту, одразу озеро, ну типу якось менш цікаво. А тут є купа стежок, можна прогулятися і затриматися на кілька годин. Підйомник піднімає із Кантерстагу на висоту понад 1500 метрів. Внизу лишилося місто, а тут розгортається ціла панорама Бернських Альп. З одного боку зелені схили з пасовищами, а з іншого – стіна гір заввишки понад 3000 метрів. Так от, трошки про інфраструктуру. Що тут є? Тут є ресторан з видом на взагалі на цю всю полонину, супер гарно, красиво. Є, звичайно, лавочки, можна на них посидіти, відпочити. Є вон якась колиба і є пішохідні стежки, якими просто нереально класно взагалі гуляти. Тож, ідемо ними гуляти. Так от, в чому особливість цього маршруту, що він знаходиться взагалі поруч з засніженими Альпами, вони тут максимально близько, стрімко, я, так не бачив, що вони так були, а тут от буквально таке відчуття, що до засніжених Альп рукою подати. Так, хвилинка географії. Навколо нас знаходяться 3 високі трьохтисячники, тобто гори з висотою понад 3 кілометри. Вони настільки близько, що складається враження, ніби можна доторкнутися. Це справді особливість саме цієї долини, і це дуже відрізняє Оощенензе від, скажімо, Інтерлакена чи навіть Лаутербрунена, де вершини трохи далі. І що цікаво, тільки 5 вечора, а уже ось такі ось гарні тіні, почалася ця от золота година, навіть кілька годин. Дуже красиво. Ідеальний час для зйомок. Ми тут йдемо і поміркували, що багато людей йде назад. І це типу плюс. А чому вони йдуть назад? Тому що підйомник закривається і вони всі хочуть спуститися. І виходить, що ми практично застанемо озеро майже без туристів, тобто в нас будуть найкрасивіші кадри, і ще й будемо спускатися пішечки серед корів. Ну, який кайф. Здається, тільки но ми вийшли з підйомника, а 20 хвилин минули як одна мить. Попереду уже видно озеро. Вау! В порівнянні з попереднім озером Блаус, то це виглядає значно більшим, і не просто виглядає, впевнено, воно є значно більшим. Якщо Блаус затиснене поміж лісу, якось так серед лісу знаходиться, як заховане, то це заховане серед скель, височенних скель з льодовиками. Дуже красиво.
Так, це справді льодовики. Вони звисають просто з цих гір, що оточують озеро. Саме ці льодовики колись утворили Оошінензе, коли їхні маси перекрили долину. І зараз вони дають відчуття, ніби ти не біля гір, а прямо всередині них. На що одразу звертаєш увагу, так це на колір води. Якщо, знову ж таки, на Блаузі воно було блакитного, такого бірюзового кольору, то тут воно більш сірого. Ну так, колір води тут виглядає буденним, не таким яскравим, як зазвичай по Швейцарії. Але є але. Коротше, спершу вода нам здалася не такою прозорою і навіть трошки сіроватою. Але ми обійшли частину озера, і ні, вона блакитна, звичайно, не така ж, як на Блауз. Хоча, давайте чесно, після того озера наші вимоги злетіли десь в космос. Тож зараз пропоную зацінити це красиве, дике льодовикове озеро. Також тут є кілька водоспадів, які спадають по скелі прямо в це озеро, так би мовити, наповнюють його свіжою льодовиковою водою. Складно не помітити просто величезну кількість водоспадів. Я, чесно кажучи, намагався їх порахувати, але в мене не вийшло, їх тут просто дуже багато. І головна фішка в тому, що вони не мають якогось там постійного джерела, а вони течуть з льодовиків, які тануть під дією сонця, з дощів, і вони, скажімо так, не постійні. А ще тут є така ось трушна лавка із видом на головні водоспади озера. Що мене здивувало, це те, що тут навіть є 2 готелі. Боюсь уявити, які там можуть бути ціни на такій висоті, та ще й біля озера, та ще й без жодних інших конкурентів. Взагалі така монополія. Але вид тут на озеро, на гори, тому впевнена, що багато хто це оцінить, навіть за таку ціну. А далі повернення назад і годинна прогулянка альпійськими стежками. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати цими горами, але цього разу нас чекає інше село – Гріндельвальд. І якщо сама дорога сюди вже виглядає як фільм, то можна тільки уявити, що чекає попереду. Так от, ми в Гріндельвальді, і він знаходиться зовсім поруч з Лаутербруненом, в якому ми були вчора, і їх фактично відділяє один гірський хребет, а конкретніше ось ця засніжена гора. Лаутербрунен – це долина водоспадів, скелі з обох боків, де головний звук – це шум води. А Гріндельвальд – це зовсім інша історія. Широка долина і панорами 3 легендарних вершин – Ейгер, Мьонг і Юнгфрау. Більше простору, більше сонця і подекуди більше туристів. Ці 2 місця розділяє гірський хребет, але кожне з них як окрема Швейцарія.
Картинка виглядає такою ідеальною, ну от просто зелений газон, де-не-де дерева, будиночки. Просто як після цього не захотіти жити в селі. І уявіть, при цьому всьому, що все так ідеально виглядає, навіть злегка як не справжнє, як в утопії якійсь. Це звичайне село, тут живуть люди, ходять до школи, на роботу, от просто живуть своє спокійне швейцарське гірське життя. Це село розкинулося під самою стіною Ейгера, тієї самої гори, яку альпіністи десятиліттями вважали непридатною для життя. А тепер біля підніжжя цієї легенди зовсім інша картина. Готелі з красивими вікнами, на сніданок швейцарські сирі круасани, а для прогулянок канатні дороги з видами на льодовики. Те, що колись було символом ризику і страху, сьогодні стало декорацією для найспокійнішого альпійського відпочинку. Це просто шок, відвал, в принципі, голови. Ну, ви просто подивіться, наскільки це красиво. Тобто гора, вона надзвичайно висока, стрімка, і це, в принципі, така особливість цієї місцевості, що тут гори дуже стрімко набирають висоту, на них сніг, і хатки, вони йдуть практично до самого верху. Але давайте спершу не про гори, не про льодовики, маршрути і висоти, а про саме село. Бо перш ніж підняти голову до неба, варто глянути під ноги і зрозуміти, ця краса не декорація для туристів, а справжнє середовище. Не курорт у класичному сенсі, а місце, де живуть люди. І, до речі, як і у всій Швейцарії, в цьому містечку дуже добре розвинений залізничний транспорт. І конкретно з цієї залізничної станції можна добратися до однієї з найвищих вершин Швейцарії, а конкретно найвищої залізниці. Так, з Гріндельвальда можна сісти на потяг і доїхати до станції, назву якої навіть складно вимовити – Юнгфрауйох. Це вершина Європи, яка розташована на висоті 3454 метри. Це найвища залізнична станція в Європі, прокладена ще понад 100 років тому, прямо крізь гору Айгер. Для свого часу технічне диво. Швейцарські потяги відомі тим, що ходять із точністю до хвилини. У Гріндельвальді це відчуваєш особливо. Навіть маленькі локальні потяги зупиняються з розкладом, як великі експреси. Сніг десь на початку серпня, у Швейцарії це можливо, принаймні на висоті десь майже під 4000 метрів. До речі, там є кілька льодовиків, але через те, що зараз глобальне потепління, то вони там потрошку зменшують свої масштаби. І от для прикладу, за останні кілька десятиліть вони там зменшилися на 1,5 кілометра. Це, дуже суттєво. До кінця століття більшість маленьких льодовиків у Альпах можуть зникнути. І це не тільки про те, що стане менш гарних краєвидів. Льодовики – це як величезні батарейки з льоду. Влітку вони повільно тануть і дають воду річкам, озерам і водоспадам. Завдяки їм у долинах є прохолода і стабільний клімат. Коли льодовики зникають, річки міліють, стає спекотніше, змінюється вся екосистема. Тобто зникає не тільки лід на горах, змінюється життя внизу, у долинах. І складно не помітити, що вся ця долина дуже зелена, а зелень я люблю. І в Гріндельвальді для цього є абсолютно всі умови. Це висока вологість, часті опади і, власне, гарний сприятливий мікроклімат високогір'я. Здається, що тут трава густіша, дерева яскравіші, а поля насиченіші, ніж будь-де ще у Швейцарії. І що ще приємно здивувало Швейцарії, так це те, що у всіх містечках і селах, що ми були публічні туалети, безкоштовні. І мало того, що вони в принципі є, вони ще гарно обладнані, чисті і зустрічаються практично в усіх населених пунктах. Взагалі це виглядає як базова річ, але в інших країнах це не так популярно. В цілому радимо одразу підніматися на вулицю вищу, вона йде паралельно до основної, тут і види ліпше, і людей менше, і можна побачити гори ще більш, скажімо, такими величними, високими і зі снігом. Як то кажуть, обід з найкращим краєвидом у світі треба ще заслужити. Видок прямо взагалі супер, а ми йдемо, хочемо знайти якусь лавочку, скажімо, щоб
там перекусити. Красиво, але, бляха, так важко. О, те, що треба. О, ідеально. Зацініть картинку. Фантастична краса. Грінделвальд виглядає як картинка з робочого стола, але функціонує як звичайне швейцарське містечко. І в цьому його найбільша цікавість. Тут усе виглядає так, ніби хтось склав туристичний буклет і втілив його в життя. Дерев'яні шале, різьблені балкони з квітами, акуратно виставлені дрова, яскраві вивіски кафе, але жодної показухи, усе справжнє. Ось це і є той Грінделвальд, по який особисто ми і їхали. Класнючий газон, автентичні будиночки, неймовірна тиша, таке гарне швейцарське село. Крім того, скелі настільки високі, що часно дивишся і розумієш, що воно навіть в об'єктив не поміщається. Ну і звісно, якщо трошки походити, погуляти по селу, можна навіть знайти альпак. Я такий: Аліна, подивись, це альпаки. Альпаки швейцарські. Ну тобто ми вже бачили корів, кіз, але альпак ще не бачили. І ось вони тут, абсолютно всі різні, коричневі, білі. І ось такі особливо красиво виглядають на фоні швейцарських Альп засніжених. Коротше, отакий от вийшов зоопарк. Я взагалі дуже задоволений, ніколи, мабуть, їх зблизька не бачив, може і бачив, не пам'ятаю. Але, ну ось, альпаки – це прям вау. Я не очікував, і от такий вийшов безкоштовний зоопарк. Що мені подобається, що дивлячись на альпак, здається, що у них завжди гарний настрій і така злегка швейцарська медитація. З цікавого це те, що Грінделвальд є одним із найстаріших курортних центрів Швейцарії. Для прикладу, ще у 18 столітті сюди приїжджали перші мандрівники і альпіністи, а вже наприкінці 19-го британці прям дуже полюбили це місце. А зараз тут найчастіше серед туристів можна зустріти японців і китайців. Ну тут навіть не треба нічого видумувати, от просто виходиш і бачиш, що от Швейцарія – це їхній фаворит. Тут теж без серіалів не обійшлось. Місцеві жартують, що у 19 столітті англійці зробили цей курорт відомим у Європі, то зараз азійські туристи зробили його популярним у всьому світі. Коротко про ситуацію. Внизу кипить життя. Там туристичні магазини, кафешки, ресторани, транспорт, велосипеди ганяють, ну ви зрозуміли. А тут, нагору, тут уже все йде спокійніше, лише готелі, місцеві і там десь високо в горах корови ходять. І, до речі, про них. Я весь час задавалася питанням, чому ось ця от смужка має стримувати корів, кіз і тому подібне, щоб не вилазити і не йти іншими городами. Виявляється, якщо випадково доторкнутися, то воно злегка під напругою. Не те, щоб дуже сильно, але мені було достатньо і думаю, коровам також, щоб 1-2 рази спробувати і більше навіть не намагатися. Вони не шкодять, а лише відлякують, і для господарів вони дуже зручні. Їх легко пересунути, наприклад, щоб скосити траву чи відкрити для корів нову ділянку. Тож корівки завжди мають свіже пасовище. Грінделвальд також відомий тим, що тут можна зустріти корів і просто десь посеред селища на якихось таких от пагорбах. Але ми ось уже обійшли практично весь Грінделвальд, а корів так і не побачили. І ми задалися питанням, а чого ж так? Де корови, куди вони поділися, на яку таку відпустку вони поїхали? А виявляється, що в цей літній період із червня по вересень корів забирають високо на гори, десь на висоту 1500-2000 метрів і випасають там. Чому? Тому що вважають, що там корисніша трава, і це, в принципі, традиція, яка ще несеться з давних давен, і вони її досі підтримують. Тому, якщо хочете бачити корови, це треба або підніматися десь вгору, або ж приїжджати десь в кінці вересня, початку жовтня, або взагалі до травня. Тоді є шанс їх тут побачити. Хоча до травня, я думаю, що тут ще навіть трави толком немає, тому також є маленька ймовірність, що навряд чи вони тут будуть. Тому ліпше в кінці вересня, на початку жовтня.
Є місця, які з землі здаються гарними, але варто піднятися вище, і тут взагалі дах зносить. Якщо коротко, ось воно – село, яке виглядає ідеальним. І так воно і є. Як же тут красиво. Дуже прикольно, що трава вона десь вище, десь нижче, тобто кожен господар косить її різний час. І якщо десь ми бачимо, тільки скосили лежить трава, то десь вона вже встигла навіть відскочити нова, а десь отака от височинна. За рахунок цього воно створює деяку різну картинку по кольорах оцієї зеленої трави. А ще круто дочекатися золотого часу, щоб були такі м'які кольори, більше тіней і картинка виглядає такою більш рельєфною. А ми взагалі переходимо зараз на іншу сторону Гріндельвальда і будемо дивитися на це все трошки з іншого боку. Тож давайте дивитись разом. Ну і у висновок ми пройшли весь Гріндельвальд і вже склалося певне враження. Так от, в порівнянні з Лаутербруненом, тут нам сподобалося більше. Перш за все, що тут територія більше, пагорбів більше, а Брунен, він якби йде відразу стрімко вгору, і там якби більша густота будинків. А тут набагато більше зелених пагорбів, дуже красиві краєвиди на 360. А да, звичайно, Лаутербрунен бере своїми водоспадами, а тут, я б сказав, бере своїми краєвидами. Коротше, тут дуже рельєфно, і тут прям такі заходи сонця. Ну, це, от знаєте, коли є ідеальна взагалі картинка, а на неї ще оце м'яке сонячне світло. Ну, блін, ми оце гуляємо останні півгодини і просто отак от щелепа відкрита, і ми такі, ну, дуже гарно. Сподіваюся, ми передали цю картинку. Дуже красиво. Наразі Гріндельвальд – це наш фаворит. Єдине, що ціни, правда, кусаються на готелі, страшне. І, в принципі, ціни на все в Швейцарії кусаються, але на готелі тут особливо. Тобто за сотню тут дуже складно щось знайти, навіть не в сезон. Тобто десь так 120, 130, 150, і то десь на околицях, сусідніх селах. Але, блін, ця краса того варта. Я розумію, чому вона так притягує всіх туристів сюди і чому такі ціни. Краса? Попили, так би мовити, швейцарського Евіана і можна їхати додому. А так виглядає номер за 119 франків на околицях Берна. Добротно. Отже, ми приїхали в Лугано. І формально це Швейцарія, але вже з першого кроку здається, що випадково опинився в Італії. Пальми ростуть уздовж набережної, вуличні кафе пахнуть еспресо, і замість суворої німецької чи співучої французької навколо тільки італійська. Тут місто притулилося на березі озера, оточеного горами, і виглядає так, ніби Швейцарія вирішила влаштувати собі маленький середземноморський курорт. І це ще не все. По факту, Лугано – це єдиний кантон у Швейцарії, де говорять італійською. І це офіційно. Взагалі я прийшов у супермаркет і дивлюся, ага, тут ціни взагалі не швейцарські, тобто за салат, який коштував 10, я заплатив 4 франки. І взагалі обслуговування італійською, знаки італійською, коротше, все італійською, навіть озеро спільне.
На секундочку, тут навіть державні документи та судові рішення пишуться італійською. Ментально це Середземномор'я у Швейцарії. Тут інший ритм життя. Повільніше, емоційніше, з великим значенням сімейних обідів, кави та розмов. Ну і, звісно ж, клімат. Він взагалі тут дуже сильно відрізняється від того швейцарського, в якому ми були. Отого от гірського. Тут ростуть пальми, взагалі мінімальна кількість газону, кругом лісисті гори і взагалі взимку температура не опускається нижче нуля. Так, погода тут сильно відрізняється. Якщо там в горах шорти практично не потрібні були, то тут спека ще та. Сьогодні, наприклад, обіцяють плюс 34, і це початок серпня. Тобто, по факту, треба ховатися з тінька до тінька. Тож це гарний привід познайомитися з центром міста. Тут усе змішане. Історичні квартали з вузькими вуличками переходять у сучасні площі з магазинами і банками. А це головна площа, це одразу помітно по кількості людей і закладів, де можна перекусити із видом на ось ці всі фасади. А дивлячись на архітектуру, навіть часто забуваєш, що ти все ще в Швейцарії, а не в Італії. І не даремно, тому що тут прослідковується така от чітка італійська архітектура. Тобто кольорові фасади, миленькі балкончики, квіти, ось це все, але вже без швейцарських відтінків, скажімо. Тут близько 60 тисяч мешканців, багато італійців, бо кордон поруч, і чимало заможних європейців, які купують вілли біля озера. Є, звичайно ж, студенти, бо поруч університет Лугано, відомий в Італії і в Швейцарії. А ще Лугано називають маленьким Ріо-де-Жанейро, бо місто лежить між озерами і горами так, що нагадує бразильські панорами. Ну, ці ворота добре впізнавані, і їх, в принципі, легко сплутати з італійськими, тими, що на Комо. Також ворота з видом на озеро, але якщо там це було озеро Комо, то тут Лугано. Ну і з прикольного, що ці ворота знаходяться подалі від головного туристичного центру, в такому от парку. Тут зовсім небагато людей, і, відповідно, зробити фотку з видом на озеро набагато легше, аніж на Комо. Для прикладу, ось вам аналогічні ворота на Комо у містечку Варенна. Тільки тут годинна черга, щоб зробити фото. І це, на секундочку, травень, початок туристичного сезону. І, як на мене, головна відмінність, що на Комо там всі містечка маленькі, більш такі атмосферні, хоча дуже туристичні. А тут же довжелезна набережна, велике місто, та все ж, якщо порівняти гори, вони тут такі ж красиві і лісисті. Але щоб розуміти Лугано по-справжньому, треба дивитися на нього зверху. І тут усе просто. Поруч із центром височіє гора Сан-Сальваторе. На неї піднімає фунікулер, і за кілька хвилин ти вже дивишся на місто, озеро й гори так, ніби перед тобою розгорнули атлас по географії. Але спершу, звісно ж, треба придбати квиток. Квиток вгору і вниз для однієї людини коштує 32 швейцарських франки. З прикольного це те, що ми їдемо вже, я не знаю, хвилин, мабуть, 2-3 все ще не приїхали, тобто є час насолодитися краєвидами. І круто те, що тут є панорамний дах, тобто для кращої оглядовості, що ви більше всього побачите. І зараз навіть видно пів міста. Виглядає, що ми вже приїхали, а насправді це всього лише пересадка. Тут є кілька рівнів, і ще буде як мінімум один фунікулер. На цей раз стали попереду, тут види ще ліпші, ми вже піднялися вище, вже видно і озеро, і місто більш повно, і навіть гори по іншу сторону від міста Лугано. І якщо ви думаєте, що ви підніметеся нагору, тут буде стандартний оглядовий майданчик, то ні. Тут є різні маршрути до 30 хвилин і, відповідно, з різними краєвидами. Тож ідемо.
якщо стояти на набережні у Лугано, то може скластися враження, що озеро має якусь більш стандартну овальну форму. А тут, з цього майданчику, видно, що озеро, воно так поміж пагорбами розтікається. Величезні просто мости, і там далеко за пагорбом видно, що озеро далі йде і далі. Дуже красиво. Ну, звідси, звичайно, краєвид взагалі топ. Видно, настільки це озеро величезне. Якби мені раніше хтось сказав, що це озеро, я б не відразу й повірив. Ну, вид тут такий дуже захоплюючий. Видно практично все озеро, його італійську частину і кораблики. Коротше. Але ходімо далі, ще вище. І вже з цієї висоти, з цього майданчика, можна обійти на всі 360, побачити абсолютно все навкруги, але це все ще не найвища точка, є ще сходинки наверх цього храму, я так думаю, і там є ще вища оглядова точка. Отже, з Лугано маємо такий собі парадокс. Наче Швейцарія, але більше схоже до Італії. А наче і Італія, але по швейцарським цінам. І, відповідно, саме з цієї причини воно не входить в топ напрямків, хоч і дуже красиво. Офіційно це найкрасивіша подорож в нашому житті і найдовше відео на каналі. Тож дякуємо, що були з нами ці 1,5 години. Ну що ж, ця красива подорож в Швейцарію закінчується, але вже за кілька тижнів буде новий відос, тому саме час підписатися, щоб точно його не пропустити. Тож насилайте відео друзям і діліться своїми враженнями про Швейцарію в коментарях. Зустрінемось уже на острові.